Кузнєцов. 19 років. Боксер. Алесандро Сафіна. 47 років. Він підкорив оперні сцени Італії. Він співак номер один у Нідерландах. 18 вересня 2010 року країна почула його вперше. Він співає серцем. Мільйони дисків у 38 країнах світу. Серед його шанувальників – королева Великобританії та президент Росії. Його обрала Україна. Фіналіст наймасштабнішого вокального шоу світу. Олексій Кузнєцов.
Олексій Кузнєцов та Олександра Сафіна на сцені шоу X-Factor. Браво! Бонасера, сеньор Сафіна. Come vai? Бонасера. Скуза, devo parlare italiano. Добрий вечір. Льош, скажи мені, будь ласка, як тобі сподобалось співати і разом із такою зіркою? Виступати з Олександром Сафіною – це велика честь, тому що це один із самих великих голосів планети для мене. Тому для мене велика честь виступати з Олександром Сафіною на сцені X-Factor. Дякую. Браво. Олександро, я не можу не запитати у вас. Як вам співалося із Олексієм? А мені è piaciuto, abbiamo fatto. Мені сподобалось. Oggi le prove. Принаймні, мені сподобалось. Ми сьогодні разом були на репетиції. Molto solare. Це дуже сонячний хлопець, дуже позитивний. Ha una bella voce, una bella presenza. Чудовий голос, зовнішність. Ho paura perché mi sembra che canta meglio di me. Мені було лячно, що він співатиме краще за мене. Mi vergogno un po'. Я трошки соромився. А що ви скажете про можливість, наприклад, Олексія перемогти в X-Factor? Чи є у нього такі шанси? А, ma sicuramente vince. Безумовно він має перемогти. Non lo so, perché sicuramente. Я не знаю, але напевно. Anche gli altri cantanti saranno bravissimi. І інші учасники, інші співаки, мабуть, співатимуть дуже добре. Non ho avuto piacere di cantare con loro, io. У мене не буде задоволення співати з ними, але. Stasera vincere è importante, ma soprattutto. Сьогодні ввечері важливо перемогти, але ще важливіше. Quello che faranno in futuro, stasera è una serata importante. Яке майбутнє чекатиме на них всіх учасників цього конкурсу. Я бажаю tutti questi ragazzi, che ce ne saranno tante, che всі молоді, la partenza, insomma, всім цим дівчатам і хлопцям, щоб це був migliore. Тільки стартовий момент для них, ще до більшого райдужного майбутнього. Дякую. І хай переможе найсильніший. Шановні глядачі, ви все чули. Я сподіваюся, що так. І якщо ви хочете, щоб все це втілилося у життя, і Олексій мав шанси стати переможцем нашого шоу, ви знаєте, що вам потрібно робити. А саме, вам потрібно зателефонувати за номером 0900-102-002 та надіслати смс-кодом 02 на номер 7766, але тільки після того, як відкриються лінії для голосування. Дзвінки та смс, які надійдуть раніше, Льоші не допоможуть. Я вам обом надзвичайно вдячна за цей виступ. Це було незабутнє. Олексій Кузнєцов і Олександра Сафіна на сцені шоу X-Factor. Браво. Дякую. Грація.